ми запропонували керівництву цих гідроелектростанцій і водосховищ, ми запропонували все-таки обмежити роботу і головне пропустити абсолютно вільно, не через турбіну, пропустити воду через всі шлюзи, через всі греблі, тобто взяти просто одномоментно протягом тижня, просто дати вільний хід річці, тоді відбудеться природне очищення, наповнення річки, і тоді можливо говорити про якесь відновлення, реабілітацію цієї ріки в такому короткому часі. Якщо це не буде зроблено, а буде по краплі додаватися через турбіну, я просто прогнозую, що найближчим часом, можливо, не в цьому році, але в наступному, ми просто втратимо Рось. Вона не зможе власне своїми силами відновлюватися і давати можливість жити і працювати і використовувати воду.